В общем, пам'ятаєте, в нас було відео, де ми знімали про ту людину, яка відмовилася від тих послуг господарсько-господільчої компанії. Як хрена знаю, що казати, я не маю уявлення. Чернозаводське, от мене роздражає. Чернозаводське, оце будь-яке господарство. Воно мене реально роздражає. Ну, коротше, глуши його. Шановні друзі, пам'ятаєте відео про газ, про те, що людина відмовилася від послуг газорозподільчої компанії, Лохвицької газорозподільчої приватної компанії, яка жене газ по тим комунікаціям, які їй не належать. Пам'ятаєте це відео? Так от. Село Піски. Оця людина це тут живе. І нас попросили, щоб ми познімали, як ця людина живе. Це при тому, що газорозподільча компанія не мала, ну, принаймні за законами, які зараз є, газорозподільча компанія у період коронавірусу не мала права відключати його від комунікацій. Ну, хлопці молодці, приїхали так, рубанули і все, і будь здоров. Ну, от тепер ця людина... Не знаю, що вона там живе, зараз поїдемо подивимося, кажуть, що ситуація доволі таки плачевна, але ж, ну, як, сам же ж, да, ви скажете, сам винуватий, що відмовився. Але, ну, не знаю. Давайте подивимося, хто винуватий. Його пригласили на кашу сюди. Так само, як мене поснімати, а ми от рукавиці дали і працюємо. Микола Івановича Голінка практично всі ви знаєте, тому що ну, це очільник нашої Лохвицької партії «Свобода». То, Микола Іванович, просто коротко розкажіть, що тут відбувається. Сьогодні ми зібралися, щоб допомогти Кудряшову Олексію Вікторовичу, щоб він не замерз. У його хаті відключили газ. Відключила обласна газова компанія. А хто це ми? Свободівці, Лохвицька «Свобода». Це приїхали ми з Лохвиці і тут... Були і пісківчани, і заводчани. Юра Трубніков. Тобто Юра це практично всі представники... Сенник Петро Михайлович. Да, всі представники свободи, щоб ви знали. Району. Тобто це своєрідна свободівська родина. Да. Це в серпні місяці тоді та, було ми ж знімали це відключення якраз. Відключили ага. Газ. Так зрозумів, що не мали права вони відключати. Вони, звичайно, вони повинні запропонувати, так, вони... альтернативу. Ага. Альтернативу. Але вони нічого не запропонували. Ну, вони... Це приватна компанія, вона, що хочете робити? Приватна компанія, але це держава. Вона формується не тільки з приватних компаній, ну, вона формується. Да. І третя стаття Конституції ага. Гарантує, це в першу чергу, життя людини, ага. Її свободу, її безпеку. Це не для піар-акції, ні. Це дійсно люди замерзають у цій хаті. Плачуть, говорять, що як так, відмінити цей транспорт газу, який вже по Полтавській області в два рази транспортування, підвищується. Да? Да. І всі ці комунікації, які угу. належать народу, і треба передати у громаду. Вони практично не належать же газовій вони, компанії, вони да? не належать, вони тільки їх експлуатують. Експлуатують, і вони практично як? Експлуатують чужу комунікацію. За 30 років вже такі да? борги в них наросли. Ага, ага. Якщо б дійсно був у нас такий президент проукраїнський, угу. і урядів, ну, і для все, людей, щоб робив, уже, да? Вже б давно все вирішили на користь людей. Тому що багатюша країна з газу. Так, ось Анатолій Павлович із тупором іде банду геть, ну це жесть просто. Банду, Анатолій Павлович, ми знімаємо, не чесно. Не... А, вибачте. Там неприємно в тому, ага. в будь-який момент, коли в людей виникає якісь такі проблеми, як зазвичай голосують за одних, а якщо в великому випадку звертаються до свободи, але в цьому випадку ми допомагаємо нашому побратиму. Людина, яка... В силу різних життєвих обставин, ну, у нього складна доля, я думаю, вже не один раз репортаж знімала від Баба Яга Протів. Але сьогодні ми прийшли, щоб допомогти людині, щоб людина вона відчула, що вона не одинока, тому що завжди, коли потрібно, вона приходить нам на допомогу. Ми чим змогли? Повірте мені, дуже багато таких питань, які потребує вирішення в суді зараз. Але для того, щоб людина могла зігрітися, ми трошки допомогли. Отак, от, хоч бандою геть, щось тупорома, все одно допоможемо.
Та розкажіть, що ви тут робили? Ви вже ж хлопці трошки розказали, да. На камеру розкажіть. Ми нічого не робили, та не ми. Це не ми. Нас тут не було. Чим докажете? Да, я поняв, що... Їх там ви тут були, їх там ні. Так от своєрідна свободівська родина, вона от допомагає людині, яка дійсно потрапила в таку халепу і практично от пів України в такій халепі. У мене немає слів, я серйозно кажу. Це... Ну подякуйте, як немає слів. Ні, ну це зрозуміло, це така подяка, тому що свобода – це єдина родина. Я закликаю всіх депутатів зробити певну петицію. Оці всі комунікації, які належать дійсно людям, які привласнили ці олігархи, зараз перейшли у наші громади, в новостворені ОТГ. Це треба узаконити все одним рішенням. Просто провести сесії і сказати, дорогенькі, земля наша, комунікації наші, не було ніякого розпаювання цих комунікацій, не було ніяких передачі актів, ми не бачимо. Ці газогони будувалися за рахунок наших батьків, підприємств, колгоспів, і це наша власність. Громада, село зібралась і сказала, коли, не дай Боже, відключать газ, все, перекриваємо дороги, перекриваємо залізну дорогу, всі магістралі, і нічого не зробимо. Тут у багатьох селі відключили газ, в заводі відключили, от як і в мене. Все набагато простіше. Була б тільки воля місцевих депутатів, місцевої влади. Виставляти тому самому підприємству, наприклад, Полтава Газзбут, оренду за землю, по якій проходять їхні, так би мовити, їхні магістралі. Хай навіть якщо взята вона в оренду, все одно, але земля зараз належить ОТГ. От і виставлять їм оренду за землю, еквівалентну тій сумі, яку вони хочуть. А тут земля належить заводській ОТГ. В даній ситуації. Як відключали газ, то хто прийшов? Представник із сільської ради. То, що вони не мають права тут, любе підприємство, без рішення депутатів, депутатського корпусу, без рішення сільської ради чи там міської ради, якісь дії проводить на цій землі. Як у нас водогони є, так що в нас будуть і газогони свої, так і все. Чим не приклад Єлизаветівська сільська рада, Максим Голосний, Дніпропетровська область. Сільська рада вже, мабуть, 3 роки, якщо не помиляюся, вони вже за газ не платять, ще про транспортування не було мови. Вони просто не платять за газ, і в них є законні підстави, ніхто їх не може ні відключити, нічого. Голова сільської ради сказав, дайте мені, хто власник газу, відкиля його три. І не знайшли власника, то не знайшли. Він на цій підставі він не платить. І це вже по-моєму, ну якщо не помиляюся, вже 3 роки. Свобода якось допомагає? Допомагає. Це така допомога, це фантастика. Ми зараз подали на суд, Вікторович подав. Ми допомагаємо, тому що то на суд про відшкодування моральної і матеріальної шкоди. І разом з тим, щоб признати те, що відключення було неправомірне. І вчора, от останній день, коли було рішення цієї судді Бондар, вона, значить, тимчасово відхилила прохід моєї заяви, тому що там я виставив... А де суддя Бондар? Це Лофиця, так? Да? Ну так, да, в Лофиці. От. І, значить, вона, то, що я багато, велику суму сказав, виставив на моральні збитки, з України за ці роки вивезли 980 мільярдів доларів. Я, в принципі, дуже невеличку суму, там копійки для цих. Для такої суми, да. Тобто у нас практично буде якийсь розвиток судової справи. Судового вода. Факт є факт. То, що... До речі, вибачаюсь, хочу скористатися нагодою привітати цих українців Полтавської області, які користуються послугами Полтава Газ. Транспортування з 1 січня зросло в 2 рази. Від чим ми вас вітаємо? Це хороші новини. Тепер дивіться, будь ласка, таку пилочку в ліс і вперед, лісники, не слухайте мене. Ну от практично вся інформація по цьому поводу у нас і відбулася. Що тут у нас відбулося у селі Піски? Чому ми сюди приїхали до Кудряшова Олексія Вікторовича? Якщо буде далі у нас розвиток подій в кращому руслі, то ми практично сюди вже не приїдемо, хіба на кашу до Вікторовича. А якщо буде така нагода допомогти, то ми знову приїдемо і знову допоможемо. Будьте з нами і підписуйтесь на наш канал.